Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Медіареформа в дії. Які положення закону про медіа набули чинності? Сьогодні нам розповість Олена Демченко, представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Дніпропетровській області. Пані Олено, вітаю вас. Вітаю. 31 березня так набув чинності цей закон про медіа. Він започатковує ґрунтовну реформу у медіагалузі. Зокрема, на що варто першочергово звернути увагу працівникам медійної сфери, його особливості і що змінилось? Ну, давайте так, представникам медійної сфери, по-перше, потрібно прочитати закон. Угу. Ну, це якби база, да, від якої нам... Ну, нікуди не подітися. Так, закон великий, закон ґрунтовний. Він великий, тому що він регулює те, що раніше не регулювалось, там з'явилися нові поняття. І саме тому, якби, ну, і почати потрібно з цього, що його прочитати. По-друге, що би я хотіла або порадила би, да, медійникам засвоїти, це те, що в законі, а відповідно, можливо, і з нашого з вами лексикону, зникає застаріле поняття засоби масової інформації. І з'являється поняття, яке використовується, в принципі, в усьому світі, це медіа. Угу. Засоби масової інформації – це вже в минулому. Ну, от тобто це... ЗМІ вже не вживаємо, так? Медіа. Ну, ми, можливо, ще угу. вживаємо, угу. Да? Але це застаріле поняття. Ми маємо розуміти, що це якесь таке слово, яке залишилось, словосполучення, яке залишилось у минулому, тому що тепер це медіа. Тому що ця сфера з того періоду, як виникло поняття засобу масової інформації, вже сягнула або розвинулася вже в такому обсязі, що засоби масової інформації вже не відповідають суті процесу. Саме тому закон називається не про засоби масової інформації, не про телебачення і радіомовлення, як він раніше називався, а про медіа. Тому що медіа тепер це більш широке поняття, ніж це було у минулому. Це сучасне поняття, яке включає в себе онлайн, яке включає в себе ті види медійної активності, яких раніше просто не існувало, і відповідно їх не можна було передбачити у законі. Тепер все це є, тому звикаємо до нового терміну. Що ще змінилось згідно закону от вже в квітні, так? Ну, оскільки змінилося, да, оскільки змінилося головне поняття, то є якби коротка відповідь на це запитання, да, а є довга відповідь на це запитання. Якщо ми дамо коротку відповідь, то змінилося все. Да? Змінилося розуміння, що таке медіа? Воно більш сучасне, воно європейське. Да? Якби ми тепер під цим розуміємо те, що розуміють під медіа в усьому розвинутому світі. Да? Змінилися підходи до регулювання, змінилася роль і суть Національної ради. Да? Тому що Національна рада, ще один новий термін, да? Тепер конвергентний регулятор. Тобто це тепер регулятор не тільки для електронних засобів масової інформації, під якими ми раніше розуміли радіо, телебачення і провайдерів програмної послуги. Це також регулятор і для друкованих засобів масової інформації, і для онлайн-медіа тепер. Тобто це тепер такий всеохоплюючий орган, який регулює сферу медіа. Але це не означає, що регулює, це контролює і якось його подавляє. Тобто в поняття регулювання теж вкладено сучасний зміст. І Національна рада – це більше як партнер для засобів масової інформації, да, які тепер медіа, а не той орган, який карає. Да? Національна рада тепер той орган, який... Ну, власне, і раніше так було, да? Але нас обмежував старий закон. Це той орган, який допомагає медіа існувати і виконувати свою функцію. Так, іноді буває, що потрібно примінити, да, якісь там санкції, але це не орган, який щось забороняє. Це радше орган, який радить, допомагає, роз'яснює. Ось якось так. Про що варто знати в першу чергу у працівника медійної сфери? Журналістам, радіоведучим, телеведучим? Які є там чинники, на які треба звернути увагу? Я вважаю, що, на мою думку, головне, що потрібно знати,
Це те, що новий закон не обмежує діяльність журналістів. Він її інституціоналізує, він її конкретизує, а відтак робить більш зрозумілою. Да? До цього закону у майбутньому, недовгому майбутньому, вже готуються ці закони, буде ще ухвалена низка законів, яка гарантуватиме журналістам право на професію. І разом з законом про медіа це має бути гарантією свободи слова, гарантією професії, існування професії журналістської, так як вона має існувати. Да? І це має бути, принаймні, є такі наміри, вкласти туди найкращі світові практики. Для того, щоб цей закон якнайдовше слугував нам опорою для розвитку медійної сфери. Що треба знати журналістам ще? Це те, що цей закон ні в якому разі не зобов'язує тих, хто вважає себе блогерами, ставати медіа. Там немає примусу. Зовсім немає. Обмежень ніяких немає. Так? Абсолютно ніяких немає. Якщо ви хочете бути блогерами, будь ласка. Це ваші особисті сторінки, це ваші особисті думки. Ніхто не посягає на особисті думки. Цей закон дає можливість стати тим, ким раніше блогер стати не міг, а саме медіа. Якщо блогер хоче стати медіа, він може стати медіа. Для цього потрібно, ну, зовсім нічого, да? Це не складно і не боляче. Для цього потрібно сказати, я хочу бути медіа. І зареєструватися, до речі, безкоштовно. Не хочеш реєстрація безкоштовна. Реєстрація безкоштовна. Ну, для цього виду медіа. Не хочеш, будь ласка, продовжуй, як і є. Будь ласочка. Це... А сам процес реєстрації, де він і як відбувається? Новий закон розділяє два процеси. Процес реєстрації і процес ліцензування. Як і раніше, для тих медіа, які користуються радіочастотним ресурсом, є ліцензування. Це конкурс, це ліцензія, як було, так і стало. Хіба що пакет документів став простішим. Він буде зрозумілішим, простішим, прозорішим. І це буде простіше для... Ну, тобто, ще один доказ того, що закон про медіа радше спрощує ситуацію, ніж її ускладнює. Процес реєстрації простий. Створюється державний реєстр, і медіа за заявою вносить себе, бо Національна Рада вносить, до реєстру. Якісь зміни, які медіа отримує електронний кабінет, і якісь зміни, які з ним відбуваються, і він має поставити довести до відома, що ось такі зміни у нас з'явились, все це тепер він може робити і буде робити самостійно. Він не залежить від регулятора. У нього є електронний кабінет, в цьому електронному кабінеті він робить те, що потрібно. Національна Рада в це ніяк не втручається. Що? Виводить за дужки питання корупційного якогось інтересу, да? Там питання якогось особистого інтересу, да? Те, що намагаються зараз приписати цьому закону, що він начебто збільшує корупційні ризики. Ну як їх може збільшити? Він може збільшити, коли медіа реєструється і далі вже самостійно дбає про процес перебування свого в цьому реєстрі, да, виправлення якогось там, внесення інформації, навпаки, да, коли вони видаляють звідти якусь інформацію. Ну як це може збільшувати, коли регулятор туди взагалі ніяк відношення до цього немає. Угу. Тобто оці от зараз розмови про те, що цей закон начебто щось ускладнює, на мою думку, навпаки, він спрощує. Тобто, якщо загалом можна сказати, то ми рухаємось до європейської більш системи, так? Я вам більше скажу, це була умова Європейського Союзу, угу. Це одна з умов для вступу
для розгляду заявки України на вступ до Європейського Союзу. Ми маємо привести нашу медіасферу до такого стану, як вона є в країнах Євросоюзу. Якщо ми цього не зробимо, ми просто не виконаємо умову. І це одна з вимог зараз, яка фактично виконана. Зрозуміло. Пані Олено, там ще йдеться в законі про те, що правила мовлення у дні пам'яті змінились. Розкажіть про це, будь ласка. Зараз Національна Рада виставить нові правила на громадське обговорення. Там будуть деякі зміни, але я не можу поки що про них говорити, тому що є процедура. Да? Тобто спочатку Національна Рада приймає їх на засідання Національної Ради, виносить на громадське обговорення, триває громадське обговорення, а вже потім це стає нормою, якою керуються засоби масової інформації. Тому поки що ми керуємося старими правилами мовлення в дні пам'яті скорботи і жалоби, а коли громадське обговорення пройде і в нас будуть нові правила, тоді поговоримо. Але нічого суттєвого, того, що не було раніше, або щось таке, чого медіа не зможуть виконати, там, звісно, не буде. А поки що це який термін? Це місяць, два чи скільки? Дивіться, процедура передбачена законом така. Національна Рада розроблює документ. Цей документ виноситься на громадське обговорення. Громадське обговорення триває місяць. Потім, після того, як пройде громадське обговорення, якщо там є якісь виправлення, якісь там вилучення або навпаки, да, щось потрібно додати, то Національна Рада знову опрацьовує цей документ і потім на засіданні його приймає, ну, як за звичайною процедурою, як зазвичай голосує Національна Рада, і вже потім це стає нормою. Якщо після громадського обговорення немає ніяких виправлень, то Національна Рада голосує, і це стає вже правилом для медіа. Тобто поки керуємось старим, так? Поки керуємось старим. А є ж якась відповідальність за недотримання закону про медіа, за порушення якісь певні? Так, звісно. І от якщо раніше це було три види відповідальності, да, то це попередження, штраф і потім вже звернення до суду на позбавлення ліцензії, то зараз цей підхід більш гнучкий. Тобто є припис представника, да, коли представник може сказати, що ось ви припустилися порушення, будь ласка, виправтесь. Да? Представник Нацради? Так, да, представник Нацради, в кожній області є представник Нацради. Ми фіксуємо порушення, щось ми там повинні, і ми просто можемо для початку, от, якщо ми пригадаємо те, що я сказала, що Національна Рада – це не караючий орган. Да? Тобто ми можемо вказати, це ж не обов'язково, що це порушення допущено тому, що хтось просто хотів порушити закон. Да? Щось не додивилися, є людський фактор, ну ми всі знаємо, як ми працюємо. Да? То можна просто сказати, ось, будь ласка, тут зафіксовано порушення, будь ласка, виправтесь. Якщо медіа виправилась, нема проблем. Все, це був припис, ми поговорили, колеги колегам сказали, і все нормально. Є, як і раніше, попередження Національної Ради. Тобто це вже серйозніше. Коли медіа не реагує на те, що їм вказують на порушення, тоді так. Є штрафи, як були, так і є. Є така норма, як тимчасове припинення діяльності. Але це за дуже серйозне порушення, і це порушення ще... Я хочу на цьому наголосити. Це не просто так, що Національна Рада, ось не подобається мені цей засіб масової інформації, ця газета, там ще щось і ще щось, не подобається, а ну давай призупинимо діяльність. Ні, порушення має бути доведене. Медіа має право оскаржити це порушення, надати свої пояснення цим порушенням. Обов'язково це має бути обґрунтовано. А не так, що от я захотіла і припинила. Ні, такого, звісно, не може. Тобто закон це забороняє так робити. І для того, щоб застосувати таку, ну, серйозну, да, санкцію, це потрібно провести дуже серйозну роботу, яка має бути зроблена дуже ретельно. Для того, щоб все було доведено. Якщо не доведено, не доведено. То покарання так. Да, покарання не буде. Ви кажете, що Нацрада дає певний час на те, щоб виправити, скоригувати роботу медіа спочатку, так, до цих набуття чинників. Скільки це часу? Ну, зазвичай це десь приблизно місяць. Якщо там це порушення, яке може бути швидко виправлено, то можна просто сказати, ось подивіться, у вас там помилка якась, да? Її виправили і все. Іноді буває так, що це ж процес виготовлення, да? Це процес якогось там монтажу, це процес якогось там
я не знаю, постановки в ефір, складання планів, да, іноді на це потрібно трохи більше часу. Ну, тоді це може бути місяць. У Дніпропетровській області які медіа переважають? Ну, зараз так не можна сказати, тому що процес реєстрації тих медіа, які раніше не підпадали під регулювання Національної ради, от зараз тільки розпочався. Він триватиме, і після того, як він завершиться, ну, або більш-менш усталиться, да, бо постійно буде, хтось реєструється, хтось знімається з реєстрації, тоді можна буде сказати. Але загалом я хочу сказати, от, що на тепер у нас 69. Раніше було ліцензіатів, а зараз ліцензіатів і реєстрантів Національної ради. Серед них 16 радіостанцій, серед них 18 телекомпаній, решта – це провайдери програмної послуги. Хто там до нас ще долучиться, давайте просто трохи більше часу, і потім там за якийсь час я вам скажу, хто ще до нас долучився і скільки їх. От всім цим працівникам медіа ви можете порадити так, прочитати, ознайомитись і чим керуватись під час роботи закону про медіа. Будь ласка. Обов'язково. Я просто звертаюся до своїх колег. Да, ну як можна працювати, якщо ми не знаємо, чим ми керуємось, якщо ми не знаємо базових підстав для своєї роботи. Тобто я закликаю ознайомитись. І якщо геть нема часу на те, щоб ознайомитись, то Національна рада вже розпочала серію інфографік, які роз'яснюють основні положення закону. Це, звісно, швидше, тому що це витяг для різних видів медіа. Можна піти таким шляхом. Ну, але ж бажано все ж таки знати, на підставі, чого ми працюємо. Ці всі інфографіки, кожен може ознайомитись з ним на сайті, на так? сайті Національної ради, вони просто на головній сторінці, от вже там є перші роз'яснення. От зараз це роз'яснення загальних положень, да, тобто такої основної рамки реформування медіасфери в Україні. Потім це буде вже деталізація для провайдерів, для платформ загального доступу, для друкованих засобів масової інформації, ну і так далі. По всіх видах медіа це будуть роз'яснення. Якщо є якісь запитання, є я в регіоні, можна мені задавати питання, я доступна 24/7. Будь ласка, якщо потрібні якісь там майстер-класи, ще щось, Національна рада також дбає про те, щоб організовувати семінари, вже ось, до речі, перший пройшов для наших майбутніх публічних компаній, це ті, які раніше були комунальними. Телебаченнями, радіо, вони реформуватимуться, і ось перший вже пройшов. Тобто це буде серія семінарів, серія роз'яснень. Будемо роз'яснювати доти, доки не буде всім зрозуміло, як працює цей закон, і як це, і що цей закон насправді це благо для держави і для медіа, а не гальмо, яке буде нам щось ускладнювати. І ви, як Національна рада, є помічником, так, в цьому діяльності? Розумієте, навіть коли був старий закон, то це якби от внутрішнє переконання представників Національної ради і членів Національної ради, що Національна рада – це перш за все орган, який допомагає засобам масової інформації, а не гальмує і не штрафує і не карає. А тепер, коли є новий закон, то там просто чорним по білому написано, що функції Національної ради такі, що вона має сприяти діяльності, допомагати діяльності, радити, навчати, пояснювати. Ну, звісно ж, і карати, коли на це є підстави. Потреба, є підстави, і це доведено. Так. Дякую вам за фахову таку відповідь, дуже приємно. Нагадую, ми сьогодні говорили про медіа-реформу в дії, які положення закону про медіа набули чинності. Гостею нашої студії була Олена Демченко, представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Дніпропетровській області. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».